перший етап змагань. Одночасно б'ються три групи фехтувальників. Змагаються до 5 уколів. На середній доріжці 12-річні Софія Слобозіян і Софія Бойко. З рахунком 5-1 перемагає Софія Слобозіян. Дівчина каже, цим видом спорту займається 3 місяці. Стараюся швидко виграти, щоб не так страшно було. Але не часто це виходить, тому я просто стараюся, як можу. Софія Бойко, яка в цьому поєдинку програла, розповіла, що їй не вдалося під час бою. У мене основне звертати увагу на руку, тому що я не вмію її добре ще тримати. Вона в мене може боліти і мені хочу відпочити під час бою. А так, у першому етапі змагаються Станіслав Матвійків і Платон Олексюк. З 5 уколами виграє Станіслав. Хлопець займається фехтуванням 6-й рік. Розповідає, на що звертає увагу під час бою з суперником. На самого суперника, як він фехтує, яка в нього тактика, якого він росту, як він фехтує, входить, швидкість і так далі. 11-річний Платон Олексюк каже, зацікавився фехтуванням на шпагах, бо цим видом спорту займається його мама. Цього разу, каже хлопець, вколоти суперника не вдалося. Треба швидше зреагувати, і коли треба колоти, то треба колоти першим. Програв. Та я більше розчарований в тому, що мені вколили в плече, там, де мені вже вколювали. Один із суддів Дмитро Хрущ каже, змагання відбуваються у 2 етапи. Перший етап – це етап, як у нас називається в простонароді, пуля, ми його називаємо. Це етап, коли всі учасники діляться по групах. В основному по 5-6 чоловік. І тоді в кожній групі кожен фехтувальник проводить бій з кожним фехтувальником в своїй групі. Тобто, якщо в нас в групі 6 чоловік, кожен фехтувальник має провести 5 боїв. По результатах першого етапу відносно перемог кожного фехтувальника вираховується їхній коефіцієнт, вираховується кількість перемог і тоді вираховується загальний рейтинг. По цьому загальному рейтингу вже ми переходимо до 2-го етапу прямого вибування. Це коли стикаються 2 спортсмена, і той, хто перемагає, проходить далі, той, хто програє, той вибуває. Цей тур називається «Олімпійка». Якщо в першому турі етапі в нас бої проходять на 5 уколів, то в 2-му турі бійці фехтують на 15 уколів по 3 хвилини з 1 хвилиною відпочинку. Чемпіонат з фехтування на шпагах у Тернополі триватиме 4 дні, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. У зв'язку з обмеженнями протиепідемічної ситуації в країні, відповідно, дітки розбиті по маленьких вікових групах, по групах не більше 20-25 дітей. Найстаршими будуть дітки 2004 року народження. Це діти, які є членами збірної команди школи, міста і Тернопільської області, які є учасниками чемпіонатів України і міжнародних стартів. І найменші наші дітки – це дітки 12-го року народження, 2012-го року народження, які роблять свої перші кроки у фехтуванні. Це наші, вони перші півроку, відповідно, для них це перший їхній старт у цьому виді спорту. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.